сніг із дороги кидали у річку. Подібні випадки, якщо будуть ще зафіксовані, то будуть притягнуті до адміністративної відповідальності. Так, дорогу чистили працівники шляхрембуду. День сонячних людей. Для таких дітей це дуже важливо. Діти із синдромом Дауна розповідали про себе виставою. 25-й органум. Це просто суперзал, тут просто чудова акустика. У Сумах стартував ювілейний фестиваль органної та камерної музики. Мої вітання. Підсумовуємо, як минула середа на Сумщині. Із дороги в річку. Так прибирали сніг на мосту, що веде на проспект Шевченка у Сумах учора. Чи буде кому за це відповідати, дізнавалась Катерина Ворона. Вчора на цьому місці був зафіксований факт того, що комунальні служби, прибираючи сніг, викидали його у річку. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив Олег Кривцов. Відео того, як працювали люди у помаранчевих жилетах, надіслали його знайомі. Перша моя реакція, коли я побачив ці фотографії і це відео, на мій погляд, що це відбувається якийсь злочин чи якесь неподобство. Тому що навіть я тоді, не знаючи законодавства, нормальна людина розуміє, що брудний сніг, який засмічений там мазутою, там резиною там, і таке інше, кидати в річку, яка і так єлі-єлі виживають там мікроорганізми, риби, таке інше, качки, то це є неприпустимо і не потрібно цього робити. Тому я і, як би сказати, сприяв оприлюдненню цих фактів. Сьогодні на цьому місці сніг не прибирають. В інспекції благоустрою повідомили, комунальників попередили про відповідальність. Подібні випадки, якщо будуть ще зафіксовані, то будуть притягнуті до адміністративної відповідальності. Вказівки такої не давали, це була ініціатива самих працівників зробити таким чином. То якщо це будуть виконувати працівники, то на них будуть сягати штрафні санкції від 340 гривень до 1360. Якщо це за вказівкою керівництва і це буде підтверджено, то на керівника буде складено протокол і штрафні санкції йому сягатимуть від 850 гривень до 1700. Правилам благоустрою взагалі передбачено, що вивезення снігу у відведене для цього місця повинно здійснювати. На сьогоднішній день такі місця навіть не визначені в місті. Вивозиться сніг комунальним підприємством «Наш шляхрембуд», ви бачили, в районі ДСК по вулиці Харківській, там, не доїжджаючи Хімпрома, на непрацюючу частину дороги. Ось основна маса складається там. Але ж місця, як повинно бути, в місті не визначені. Аби дізнатися, чи забруднили снігом із дороги цю територію, треба взяти проби води, коли все розтане. Підуть за нею, якщо хтось напише заяву, розповіли в екологічній інспекції. Фактично, без заяви ми не можемо виходити. Бо що ми в жодному випадку до суб'єкта господарювання прийти безпідставно ми не можемо. Якщо встановлюється забруднення річки, тобто перевищення нормативів по забруднюючим речовинам водного об'єкту, то є і штрафні санкції, там максимум, якщо не помиляюсь, від 85 до 136 гривень. Ніхтане. І все це через... стікаючи по місту, через ливневі каналізації все одно потрапляє до водних об'єктів. Система очистки поверхневих, зливових та талих стічних вод, які відводяться з території міста, фактично відсутня. За інформацією патрульної поліції, проспект Шевченка – одна з головних вулиць Сум із жвавим рухом. Якщо сніг полежав там з місяць, то він вже нагромадзує різні речовини, забруднюючи. Звичайно, це ж забруднення річки. Коли буде там речовина, вона буде текти. А ця ж не кидає, зараз річка вона буде сідати. Річка Сумка є притокою Псла. Чистили міст учора працівники шляхрембуду. Катерина Ворона, Віктор Лапченко та Владислав Бурнаков. На часі новини. Зловживання у сфері реалізації деревини. Про нього заявили члени громадської організації «Право Сумщини на майбутнє» під час прес-конференції. Зібрало її керівництво управління лісового господарства області. Про що саме говорили сторони – далі. Присвятили зустріч із пресою Міжнародному дню лісу. Його відзначають 21 березня. Серед присутніх – члени громадської організації. Напередодні отримали відповідь на запит щодо реалізації торік одним із підрозділів управління – деревини. Ми можемо говорити про змову при проведенні аукціонів і не виставленні на аукціони відповідної продукції. Оскільки баланси не виставляються на аукціони, а досить велика кількість
скажімо, цієї продукції реалізується за прямими договорами, просто з об'єктами, з якими, на мою думку, іде змова. Яка ваша, скажімо, позиція в тому, що продукція іде, як прийнято в народі говорити, наліво, і державі наноситься згода, дуже велика шкода? Можна бачити корупційну складову де угодно. Але сьогодні існують у Сумській області більше 30-40 деревообробників, які зачасту не можуть війти в електронну базу і не брали, і не можуть прийняти участь у цій аукціоні, тому що такої. Так от якраз оці 30%, і ми вибрали ці показники, купили деревину місцеві деревообробники, які працюють в Сумській області, які забезпечують робочі місця, які випускають продукцію. Баланси – це низькосортна деревина, яка йде на переробку для виготовлення паперу. Як відсутність аукціону впливає на кінцеву ціну товару, розповідає Віктор Пімоненко після прес-конференції. Це навмисне заниження ціни. Якщо б вони виставили таку лісопродукцію на аукціон, то там б явно, що була б ціна близько десь 2-2,5 тисячі до 3. А вони, откуда вони взяли 900 гривень на закуп, це на рівні, скажімо так, що пошти дровопалених. Директор лісгоспу, до якого є претензії, каже, неправильно провели розрахунки. Активісти зробили аналіз, взявши наші бухгалтерські дані і склали перший квартал плюс другий, плюс третій, плюс четвертий і плюс два місяці 2018 року, і в них отримана цифра балансів склала більше 11 тисяч кубічних метрів. Фактично, у мене є переді мною реалізація деревини за 12 місяців 2017 року. Ця цифра склала 2483 куба. Зараз діяльність Краснопільського лісгоспу вивчають у прокуратурі. 19 березня поточного року у прокуратурі Сумської області зареєстровано заяву про злочин. Оскільки мова йде про вчинення ймовірного кримінального правопорушення в Краснопільському районі, то заяву направлено в Охтирську місцеву прокуратуру для вирішення питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Наразі це питання ще не вирішено. Ігор Стрільцов, Сергій Мілевський, Влад Бурнаков. На часі новини. Очільник Конотопа звинуватив голову облдержадміністрації у вимаганні грошей, а народного депутата у небажанні сприяти розвитку Конотопа, попри те, що місто входить до його округу. Таку заяву поширив Артем Семенихін на своїй сторінці у Фейсбук. У відео чоловік розповів про гроші з Державного фонду регіонального розвитку. Це фінансування на розвиток регіонів. Його отримують щорічно. Клопочуть про це народні депутати, які обирались від певної території. Губернатор сказав тоді точно, я маю приносити відкат до 10% з тих коштів, які будуть надходити з державного бюджету по ДФРР і з обласного бюджету. Потім забезпечити правильне голосування за президента України Петра Порошенка, якого будуть переобирати через рік. А також я маю забезпечити потім достатній відсоток, який мені скажуть, за партію «Блок Петра Порошенка» на виборах, теж які мають бути наступного року. Тобто це мені сказав губернатор. Я маю організувати вибори за владу і маю надвозити відкат. Ігор Молоток виділив з бюджету соцекономного розвитку, з державного бюджету на розвиток території міста Шостки 53 мільйони гривень. На Конотоп трошки більше 1 мільйона гривень. Про що йде мова? Мова йде про те, що Ігор Молоток на догоду центральній владі, на догоду своїм політичним амбіціям, своїм політичним бажанням рано чи пізно отримати контроль над містом Конотоп, робить все, щоб в місті Конотоп життя було як найгірше. У телефонному режимі ми уточнили у Артема Семеніхіна. У міській раді розраховували, що отримають на розвиток Конотопа до 30 мільйонів гривень. Підготовлені близько 30 проєктів на ремонти та реконструкції комунальних об'єктів. У разі їх оновлення це коштуватиме додаткових 3 мільйони гривень. Наразі ми не маємо коментаря Миколи Клочка. Як повідомили у прес-службі Сумської облдержадміністрації, він у відпустці до 27 березня. Знаходиться поза межами країни. Заступники коментувати заяву Артема Семеніхіна не будуть. Ігор Молоток відкоментував озвучені звинувачення на свою адресу щодо нелобіювання інтересів громади Конотопа так. Як це робиться? Я, як народний депутат, на звернення громади, є мер міста, є сільський голова, звертається до мене за тим, щоб чи той чи інший
об'єкт був реконструйован, чи зроблен, чи відремонтован. Так от, вони звертаються, це мер міста з громадою, бачить, що це нагальне питання. А після того вже, значить, вони подають подання на мене, я це подання надаю в уряд, уряд підтверджує і надає. Семенихін особисто ніколи не звертався до мене. Тобто, якщо буде звертатися, якщо прийде, і це буде підтвердження громади, то хай звертається, бо без нього, як керівника міста, ну нічого ж не буде. Ми запитали у речниці Служби безпеки України у Сумській області Олесі Рапути, чи мають такі заяви наслідки для Конотопського міського голови Миколи Клечка та Ігоря Молотка. Там пообіцяли вивчити озвучені звинувачення. Так само ми надіслали відео цього звернення до Національного антикорупційного бюро. Чекаємо на відповідь про можливі юридичні наслідки для учасників конфлікту та за яких умов. Тестуватимуть 15-річних на вміння застосовувати знання. На Сумщині 128 учнів цього віку візьмуть участь у міжнародному дослідженні якості освіти ПІЗА. Проведуть його в Україні вперше. На Сумщині воно триватиме протягом 3 днів – 17 по 19 квітня. Мета – визначити ефективність освіти в Україні та чи вміють учні здобувати знання, використовувати їх в реальному житті. Воно має в першу чергу своїм предметом дослідження порівняння освітніх систем через вимірювання компетентностей учнів із читання, математики та природничих дисциплін. Важливо підкреслити про те, що це дослідження не базуватиметься напряму на володільні шкільними програмами. Оцінювання результатів у такому класичному вигляді, в якому ми до нього звикли, цього разу у цьому дослідженні не передбачено. Жодна робота не буде персоніфікована і вона не буде прив'язана до персонального якогось прізвища. Тим більше, не передбачено жодної регіональної статистики, будь-яких рейтингів. Тестування ПІЗА передбачає 3 етапи – паперові тести з відкритими та закритими питаннями, тобто обрати пропоновану відповідь та дати розгорнуте пояснення. Триватиме таке тестування 2 години. Далі передбачене анкетування учнів та адміністрації закладів упродовж 35 хвилин. Поки на Сумщині обрано 25 шкіл, у 7 із них відбудеться це тестування. Які саме заклади освіти візьмуть участь у дослідженні – поки таємниця. У нас є певна вибірка, яку визначили міжнародні фахівці, які будуть займатися проведенням цього дослідження. Ми подавали всі школи, всі заклади загальної середньої освіти, де навчаються 15-річні діти, учні. А вони вже вибрали, обрали 25 закладів, це попередньо, а їх буде менше, їх буде, як вже було сказано, 7. Коли нам оголосять ці дані вже конкретно по кожному навчальному закладу, це буде відомо десь за тиждень, днів за 10 до початку проведення цього самого міжнародного дослідження ПІЗА. Отримані результати дослідження планують використовувати в галузі освітньої політики. За це тестування в цьому році Україна заплатить близько 48 тисяч євро з державного бюджету. Маленька країна, у якій ми є. Театралізована вистава з такою назвою відбулася сьогодні у обласному центрі реабілітації дітей-інвалідів. Організували її сьогодні, бо саме у цей день, 21 березня, у всьому світі відзначається День людей з синдромом Дауна, яких ще називають сонячними людьми. Акторами вистави були ті, на честь кого сьогоднішній день. Подробиці – далі в сюжеті. Дев'ятирічна Саша сьогодні співає під час театралізованої вистави. За словами мами, вона дуже полюбляє малювати, танцювати та співати. Цього року дівчинка пішла до 1-го класу. Дітки її дуже люблять у класі. Вона цими дітками ходила до дитячого садочку. І в нас певні успіхи, вихователь і вчитель дуже є її задоволені. Вони дуже ніжні, дуже чуттєві. Вони помічають навіть на вулиці просто те, що не помічають звичайні люди. У них постійно вони на емоції. Вона постійно щось, як ото непосидюча бджілка.
Вони дають позитивні емоції, а для таких дітей це дуже важливо, оскільки чим більше вони посміхаються і відчувають, що їх люблять, тим позитивніше це впливає на їхнє самопочуття і подальший розвиток соціальний. Такі зустрічі для дітей – це соціалізація та емоції. Загалом до центру за рік приходять близько 50 дітей із синдромом Дауна. Загалом в області їх 120. Независимо от диагноза, независимо от вообще от семейного положения, очень важны вот такие вот мероприятия, потому что здесь они сплачиваются, здесь они как-то больше узнают друг о друге, здесь они раскрываются. Понимаете, чем раньше родители поймут этот, что вот надо жить полной жизнью, надо и ребенок, чтобы он общался со всеми детьми. Вот это важно, чтобы вот это в жизни наших детей было. Тому що це краски, це позитив. Окрім театралізованої вистави, вихованці центру показали свої малюнки та поробки. Це те, чим вони займаються на гуртках у центрі реабілітації. Зараз у центрі реабілітації працюють над створенням фотокниги про життя сімей, де є діти з інвалідністю. Безпосередньо у цій фотокнизі будуть представлені от фотокартки, які вже сьогодні є в нашому залі, і буде представлена життєва історія кожної сім'ї. І безпосередньо в кінці кожної історії буде трансльована мрія дитини, яку ми плануємо у 2019 році реалізувати. Всього планують розповісти близько півсотні історій. Катерина Гладенко, Сергій Сурков. На часі новини. 25-й фестиваль камерної та органної музики «Органум» стартував у Сумах. Цього року відбудеться 6 концертів, 5 із них благодійні. Відкрили фестиваль в обласній філармонії творами Моцарта та Бортнянського. Детальніше у сюжеті. Я вже слідкую за цими фестивалями, відвідую майже 10 років ці всі події. І для мене це відкриття – це культурний прорив нашого міста. І це підтвердження того, що наше місто займає чільне місце ще серед культурних столиць України. Це зустріча з прекрасним, зустріча з музикою. То, чим не тільки живеш, а то, що дає тобі відпочинок. Во время твоей жизни, когда вот от этой суеты ты уходишь в мир прекрасного. Я дуже часто тут буваю. Мені дуже подобається, мені здається, це єдиний такий шанс почути дуже якісну музику, дуже хорошу. Відкрили фестиваль камерний оркестр «Ренесанс» і дуети з Києва – Галина Ходаківська та Вадим Мітряєв. Солісти приїхали на фестиваль вдруге. Після того, як ми були попереднього разу, очікування просто казкові, тому що це просто суперзал, тут просто чудова акустика, тут завжди публіка, яка сприймає це дійство, яке відбувається на сцені абсолютно щиро, і це такий прям симбіоз енергії. Я першого разу отримала просто шалене задоволення. Перший концерт фестивалю – благодійний. Ми обмінюємо місце в залі на благодійний внесок, так би мовити. Ну і яскринька, правда, сьогодні немає, але будуть на наступних концертах. І ми ці кошти скеровуємо в благодійний фонд «Суми» і на реабілітацію поранених бійців. Триватиме фестиваль органної та камерної музики до 15 квітня. Марина Селин, Віктор Лапченко. На часі новини. І до новин спорту. На полях футбольного центру «Барса» завершився дитячо-юнацький турнір «Україна єдина». Хто боровся за трофей і чим завершились футбольні баталії – дивіться далі. За нагороди турніру протягом 3 днів вели боротьбу 4 харківські команди, 3 сумські та команда Новопскова з Луганської області. У головному матчі турніру зустрілись друга команда сумської «Барси» та команда дитячо-юнацької спортшколи міста Новопсков. Сумчани на шляху до фіналу в групі перемогли земляків з КДЮ США «Суми», обіграли харківську ДЮ США 5, розписали мирову з іншою харківською командою «Арсенал» і в півфіналі в серії післяматчевих пенальті перемогли першу команду «Барси».
Луганська команда на груповому етапі святкувала 3 перемоги – над харківськими «Арсеналом-2» та «Майстром м'яча» і над сумською «Барсою». В одній-другій фіналу новопсковці мінімально перемогли першу команду харківського «Арсеналу». У головному матчі турніру в основний час гри Влас Тур вивів сумчан вперед в першому таймі. Антон Семенченко відновив рівновагу у другому. А в серії пенальті воротар команди з Луганщини Олександр Мірошніченко відбив 3 удари з точки. Тренер підказував, сказав, що буде показувати пальцем, куди прыгати, куди відходити. Ну, я туда отходил, и получилось, что он туда ударил. Видимо, много сил вчерашний день игровой у нас отнял, потому что полуфинал был с «Барсой» один, очень такой напряженный забрал. Может, ребята не восстановились. Ну, я не могу их ни в чем упрекнуть. Я считаю, при равной игре, ну, где-то сыграл решающую роль характер. Я еще пацанам сказал, что... Ребята, как называют Луганскую «Зарю» сейчас? Мужики, они мне кричат. Я сказал, вы мужики. Головний трофей відправився до Новопскова. Друга та перша команда «Барси» здобули відповідно срібло та бронзу турніру. Олександр Качанов, Віктор Лапченко. На часі новини. На майданчику спортивного комплексу педуніверситету триває чемпіонат України з футзалу серед спортсменів із вадами зору. У матчі другого ігрового дня перша команда Сумської області з рахунком 3-2 перемогла команду Донеччини, а друга команда Сумщини розписала мирову 3-3 з футболістами Тернопільщини. Дві перемоги святкувала сьогодні збірна Чернігівської області із рахунком 9-1 над командою Харківщини і 5-2 Тернопільської області. 6 очками після 2 ігор турнірну таблицю очолює перша сумська команда. Стільки ж очок, але після 3 ігор в активі команди Чернігівщини. Замикає топ-трійку друга команда Сумщини, в активі якої 4 пункти. Нижче розташувались команди Тернопільщини та Харківщини. Завершиться чемпіонат в п'ятницю, 23 березня. Професіонали проти аматорів. На полі «Барси» товариський матч зіграли футбольний клуб «Суми» та «Вікторія» з Миколаївки. В першому таймі на 12-й хвилині вперед містян вивів Ілля Коваленко. А от закріпити перевагу чи хоча б втримати переможний рахунок підопічним Сергія Золотницького в цьому поєдинку не вдалось. Причому до перемоги містянам не вистачило 7 хвилин. Рахунок у зустрічі дальнім ударом зрівняв В'ячеслав Акімов. 1-1 із таким рахунком завершився цей матч. ПФК «Суми» 26 березня зіграє матч чемпіонату проти харківського «Геліуса». Поєдинок відбудеться на базі футбольного клубу «Полтава» в селі Копили. «Вікторія» 24 березня зіграє товариський матч чемпіоном Черкаської області командою «ЛНЗ Лебедин». А 14 квітня в домашньому матчі аматорського чемпіонату України прийматиме третю команду своєї групи «Факел» із Вінниччини. Нагадаємо, миколаївці лідирують у групі 2 аматорського чемпіонату. На цьому ставимо крапку. Завтра у цій студії день із свіжими новинами. Розпочне моя колега Ірина Касьяненко. Я ж вам дякую за довіру і бажаю гарного вечора.